20 вересня – своєрідний перший підсумковий етап з початку нового навчального року в системі української середньої школи і в закладах української вищої освіти. В Міністерстві освіти і науки України запевняють, що за підсумками вступної кампанії 2018, цитата, на 63% зросла кількість студентів, що вступили саме на ті спеціальності, яких гостро потребує вітчизняна економіка. Водночас перший віце-прем'єр Степан Кубів зазначає зовсім інше. В уряді немає точної інформації про сьогоднішні потреби у професії. Як немає і розрахунків, які саме спеціалісти будуть потрібні українській економіці, припустимо, через 10 років. Звісно, якщо до того часу існуватиме сама українська економіка. Фаховий погляд на проблеми вищої освіти висловив засновник, почесний професор та почесний ректор Сумської української академії банківської справи Анатолій Єпіфанов. Я дав практично 20 років вищої освіти на Україні, а точніше системи банківської, професіоналу для банківської системи, фінансової, бухгалтерської, правової. І тому мене, якщо чесно говоря, це дуже волнує. Особливо останнім часом, коли проводяться реформи, говорять, на Україні, вищої освіти, я, якщо чесно говоря, їх не бачу зовсім, цих реформ. Освіта наша все нижче і нижче опускається мінусової відмітки. У нас на Україні десь 661 вищих навчальних закладів. Із них 150 частних. Ну, тут входить і виші, і технікуми, і коледжі, все інше. Я інколи задаю свої питання. А який ефект від кількості вишів? Ефект дійсності, сказано, що нас практично і в цьому році во всіх вузах недобор. Тобто вони заповняють ліцензійний об'єм. Це одне. Друге питання. Куди йдуть після закінчення вузів? Ніхто за цим питанням не задумується. Практично працевлаштування не займається ні керівництво вузів, то є закінчив, іди куди хочеш. Друге питання, якщо взяти по статистиці безробітних, що в нас скільки безробітних сьогодні, то 80% безробітних – це з вищої освіти. То 5 задається, для чого така кількість цих вузів. Головне друге, сьогодні в нас не вистачає не з вищою освітою, у нас сьогодні нема професійних, так можна сказати, спеціалістів, тобто ПТУ. Тому що сьогодні не знайдеш будівельника. Це моя тема теж така болюча. Чи не плиточника не знайдеш, а ділочника хорошого не знайдеш. Всі за кордон. І особливо їх забирає Польща. Платять більше. Ясно, що він туди їде. Практично половина з них залишається там. От вже ми дійшли до того, що стоїть тут питання Міністерства освіти ставить там Риневич, що реформа 1-4 класу, потім ми вийдемо на через час на 12 років під Європу. Може, це треба робити. Але я б вважав, що сьогодні от ось кількість тих вузів, що я говорю, їх треба ставити максимум 50-100. Це інші гроші. Чому я так говорю? Фінансування їх, в відповідності з нашою Конституцією рідною, де освіта в нас безплатна, і здрав в нас безплатний, к сожалению, все в нас платне. Ми фінансуємося нашу вищу освіту, ну, десь до 50%. Остальное є постанови Кабінету міністрів різного плану, що давай платні послуги. Тобто давай в оренду, організуй виставки, набирай кого угодно, проводь лекції, тобто підтримуй рівень свого вузу і заробітну плату. Тому що заробітна плата наших спеціалістів практично дуже низька професор-викладацького складу.
Ми на серці освіти. Якщо б це було 50-100, перше оставить сильні рейтингові вузи. Друге питання, що в державі має бути орган, як раніше був, Госплан, який чуть-чуть планував кількість набору студентів. Він не може раніше бувати в законодавчому порядку. Сьогодні в рекомендаційному дорозділі сказано, що от обратіть мене на це, візьміть, шановні сьогодні ректора, мають повне право міністерства, ліцензії на такі спеціальності, їх не вистачає, тобто рекомендаційний порядок. А не набирати, скільки не потрібно. Щоб їх скоротити, це має бути велика політична воля. Гроші пустити, куди я сказав, на матеріальну базу цих вузів, на заробітну плату професору викладацького складу, на відкриття нових спеціальностей, які потрібні, а саме головне на ПТУ і на середню нашу школу. Щоб учителя теж там репетиторством не займалися паралельно із своєю основною роботою. Може, займатися треба, то таке діло. Але вони займаються не тому, що, а тому, що на копійку заробити для сім'ї. От це треба бути така реформа. Як не прикро визнавати очевидний факт, але Україна вже давно не лідер у рейтингах інновацій. У світі вся наука давно концентрується в університетах, а роботодавці активно беруть участь у формуванні навчальних програм. Україна активно переймає і запроваджує досвід нової школи. Але в цей же час передові розвинені країни шукають нетривіальні відповіді на інші наукові і технологічні потреби і виклики сучасності. І тому, акцентує Анатолій Єпіфанов, що найперше завдання для нас – це ідеологія і якість нової української освіти. Треба задуматися, кого ми випускаємо і куди вони підуть. Я вже сказав, що працевлаштування практично ніхто нічого не займається. У нас в академії, я вже говорив, ще раз повторюся, як вже зацепили тему, ми вели всіх своїх студентів. У нас договори були 5 місяців банками, з фінансовими установами, правоохоронительним органом, в тому числі і прокуратурою. І наші студенти відбиралися і йшли туди. Працевлаштування було до 95%. Такого ні в одному вузі не було. Я ще раз можу говорити. Тоді в цей національний банк порубав, тому що я, ну як казати, своїм наказом внутрішнім зробив, що я зробив. Поступає він на бюджетне місце, чи вона. Потім получається процесі, що вони здають і спускаються вниз. По закону нашому, Конституції, так говоря, він може вже йти і тягнутися до самого кінця спільного бюджетного місця. Ні, ми зробили. Зголосував з тудкомом, профкомом і всіми ділами. І якщо ти вчиться погано, а тобі на п'ятки наступає вже відмінник, ти йдеш на комерційну основу, а на бюджет переходить цей молодий або молода дівчина чи хлопець. Звісно, мене там в своє время критикували, потім заставили і відмінили постанови мої всі ці накази. Це ще переговориться, що ніхто нічого нічим не думає. Треба думати, як зацікавити наших молодих людей. Це одно. Уже не говоря в тому, що Національний банк, це 5, сказати, викинув, не то, що не викинув, це Велика Гонтарєва, спеціаліст великий банковський, довела до 28 і смилася курс долара. А тепер займається, я почув, чи вона займається, взагалі думаю, так, да, якимось медикаментом вже займається, якимось там своїм колегою. Чи поставлять буде, чи продавати буде, воно взагалі в медицинській сфері крутиться. Спеціаліст банкіра на медицину. Потім їй що треба кинути на освіту місто Гриневича, Гриневич, і буде все нормально. Отак називається підбор кадрів. Ну це друге питання. Як можна в системі Національного банку закрити свій вуз? Німеччина, Росія, Англія та любу країну візьму, де Центральний банк, у них є свої школи підготовки, приготовки кадрів. Це не виходить нові закони. Хто буде вчити цих банкірів? Їх же треба підготовити новим законом, прочитати їм лекції. Ну, якщо сьогодні нам, ми зараз працюємо, якщо, дай Бог, буде, я не хотів раніше времени говорити, сьогодні у нас Іран пробивається на ринок, що ми готували іранський банкір. Сумах. Учитывая, что вы знаете эту базу и знали раньше. Серьезные люди там, профессора были из Калифорнийского университета, из Германии. И вот они готовы, знают, что такая у нас есть свои специалисты, то есть профессора, они готовы нам передать
і час формірують групи із Європи. Це то підготовка прибудови кадрів. А ми своїх убрали. От це називається. За яку ми освіту, за яке ми майбутнє думаємо, за яку ми банку систему думаємо. Жалко гроші було, не туди гроші треба пускати. На науку, на учобу, на майбутнє України, говорю, гроші жаліть не треба. Світ відкритий для українців. 10 мільйонів наших співвітчизників уже отримали закордонні біометричні паспорти, звітує президент України. Але Анатолій Єпіфанов пропонує погляд на безвіз для України, що впливає і на перспективи для бізнесу і економіки з іншого боку. Коли ти закінчуєш вуз в Європі, чи в Польщі, той, чи в другому, практично ти знайдеш свою роботу. Так от він, мені наш посол, як його, Андрій Дещиця. Да. Він сам висказав таку точку зору, що він опитав, або його служба питала у Польщі тих дітей, які наші учаться, студенти, і сказали, хто буде вернутися на Україну. 5-10%. А учиться сьогодні 40 тисяч. Тільки одної Польщі, вже не говоря в других країнах. Тоді зачем нам держати таку кількість оцих вищих своїх закладів? На школи треба навчальні гроші, на криші, на квартири вчителям в селах, як раніше було. Ми ж давали всім квартири. Я ще робив в області, квартира, газ, безплатно давав балон. І не вмер з бюджету, тому що вчитель, є три професії, саме головне. Я вже говорив, ще раз повторю. Це вчитель, медик і строїтель, або будівельник. Ці учать, лічать, а будівельник кришу їм робить. Ну не ту кришу бандитську, я маю в виду кришу, яка називається школи строє, садики і інші. А потім всі інші пішли. Тому їх треба тут спеціально підтримувати і фінансово, і все-все. От реформа вищої школи. Відповідно нашої рідної конституції. Должна бути безплатна, а не платна. Поки не буде цього, не буде толку. Ну, якщо сьогодні вже наші діти, школьники їдуть після 9 класу, я, приклад, знаю два знайомі мої, вивезли свою дівчинку, один мальчика, і вони учаться в 10 класі там. Ясно, що не готуються поступати туди. Ніколи вже він не вернеться сюди. Ну, хто це должен контролювати? Должен хтось говорити. Виводи якісь робити. Звісно, свобода. Слово, свобода, виїзда, у нас все свобода. Тільки люба свобода безпредельна не буває. Свободу теж треба управляти. Умно, грамотно, ідеологічно. Нема органу, який сьогодні планує робочі місця, який рекомендував би сьогодні на Україні, який відкривати бізнесу, підприємства. Я вже розказую, ще раз кажу, що в цілі, коли ми підписали договір, ну, партнерство, це я тим ще робив головою, міським, не міським головою, а президентом виконкому. Стара Німеччина, буржуазна, капіталістична, яка вона не була. Вони планують бізнес. Вони говорять, у нас не вистачає, ну, грубо я завжди проводжу, кока-кола, припустимо. Чи води якось не вистачає. І рекомендують бізнес, от, пожалуйста, відкрити таке підприємство. Дайдуть йому. Копеечний, не копеечний. Мало, мінімальний, малопроцентний кредит. У кредит там 3-4%. У нас 34. 24, 34. Це одно. Другий вопрос. Дають йому землю. І говорять, відкрий. Він робить бізнес-план, отримує всі гроші, робить документацію, будує. І поки при будівництві, нормативні різні сроки бувають, і рік будувати, два смотри, що будувати, ніхто не платить кредит на цей придурень. Після того, коли він побудував, почався, у нього вже виробництво пішло, реалізація, він починає потихеньку виклачувати ці питання. От це управління бізнесом. Де в нас такий хоч один об'єкт? Ну хто порекомендував, що нужно сумам? Я тут можу ссылки отак кинути, 150 питань, які потрібні сьогодні нашому населенню. Крім того, що з землею не можуть розібратися. Відкрити. Вже все позакривали.
Грунзе дишит, еле дышит, на сото ромаш полу дышит и химбром чуть-чуть путается. И больше ничего нема. Серьезно. Я уже говорил в тот раз за мясокомбинат. Поговорив, хоть бы кто-то вцепился в тот мясокомбинат. Чи позвонив мені, спитав, якщо він сам не способний, то розкажи, як зробити. Я навіть грошей не буду брати за консультацію. Безплатно буду давати. Вот это називається управління. А на це управління повинен бути з вищою освітою серйозний молодий чоловік або молода дівчина. Тоді ми можемо сказати, от скільки нам потрібно цих студентів. А не так. Ліцензію виділили 25 років назад. Міністерство вибили, а сьогодні вибити елементарно. Особливо, якщо підмажеш, так дають, що угодно тобі дадуть. Тому і штампують, а жаль шумить. А рідні постільні копійку дають, щоб вища освіта була. Куди він піде з тої вищої освіти? На базар? Вже на базарі, там місця не знайдеш. Там вже все розподілено. Раніше вчителі всі, які працювали в школах, і в цьому, на зарі 90-х років всі стали, я сьогодні багато знаю, які займаються торговлею. От тоді ще ринок був. Сьогодні ринку нема. І тому треба сьогодні дуже задуматися над кількістю вишів. І знайти гроші. Тут великі гроші лежать. Якщо не ошибаюсь, на сьогоднішній рік забито на школу, вище не знаю, а ще десь 228 до 300 мільярдів. На здрав, якщо не ошибаюсь, то 458, десь під 500 мільярдів. Ну, туди треба давати. І сюди треба давати. Ну, опять я говорю, треба переформувати ті гроші. Із великих на маленьких, в село, на школу. Та й на наші школи, гімназії. Теж підтримати треба. От це потрібно таке, отам Міністерство освіти, повинні над цим займатися. Та й наші вожді, які освітою командують, теж повинні думати. Якщо не будеш стучати у двері, ніхто не відкриє. А сьогодні вже не стучать, а сьогодні ногами не виламують двері, щоб зайти і доказати свою правоту. Вони раніше не було. В сучасній нібито Україні міцно вкорінений стереотип ще радянської епохи, що тільки вища освіта – це старт молоді в успішне майбутнє. Але ні, переконаний Анатолій Єпіфанов. І вважає, потрібне зміщення вектору мислення і державного фінансування на професійну освіту, на збереження і сучаснення поки що ще не втраченої системи профтехосвіти і підготовку потужних і якісних кадрів для виробничої сфери. У нас взагалі ніхто не знає, скільки ПТУ наш учиться. А от Угорщина, та ж Польща, Чехія учиться. А ще Європа. Це 43-40 до 50% ПТУ учиться. Професії, робочі. А в них до 70%. Хто може назвати цифру, скільки у нас? З общої кількості. Ніхто. Тому що статистики такої, кажуть, немає. Немає, так заводьте статистику. І управляє. Як можна управляти державою, чи город, містом, чи області, якщо ти не знаєш економіки, цифри і іншого? Управляти не можна. А от так зададуть питання, відповів, не зададуть, не відповів. Пішов, відкрив, перерізав ленточку десь, привіт, виставку якось відкрив. От робота. Я десь от побачив, чи в цьому телевізорі, чи в якомусь місті, якоїсь області, так уже остановки відкривають. Там остановка 2 метри квадратних. Стоїть голова районний і голова адміністрації. Этих і ляжуть ленточку і пузирі ті пускають. До чого ви дожилися? І не стидно? Ну, саме головне, якщо хотів сказати, я не буду вказувати сьогодні на вождей наших, на всіх. Коли мене говорять багато, що ми будемо вчити своїх дітей в Лондоні. Да. Заявило так? Заявило в Вінниці. А друге питання. І всі учаться там. А тоді ти особистим прикладом повинен показати, що наша школа найкраща. От я вчу своїх дітей тут. Він буде в нас робити, коли закінчить. А то ви вчите там, я ставлю туди лучші кадри. Тоді як ви управляєте цією галузю освітянською? Ніхто нею не управляє. Тече куди попало. Тільки розказуєш, вони повишають
гроші на слідуючий год, бюджет, ВВП буде більший. Та більший. Тільки куди ми кидаємо? Нераціонально ми їх тринкаємо. Так, розмірковуючи про реформи і проблеми в системі української освіти, виходимо у розмові з почесним громадянином Сум і на інші гострі виклики життя, що залежать від розуміння і, головне, усвідомлених дій центральної української влади. Показує Європу, і учись у ній, не забувай свою страну, свою країну. Не забувай. І щоб ці безвізи, питань немає, це свобода передвиження, добре. Ну, ідеологія теж якась повинна бути. Ми ж повинні гордитися своєю країною. А куди гордитися нею? Якщо у нас всі говорять за питання такі міжнародні, а забувають, як ми живемо. Як той пенсіонер живе. Як той учитель живе. Як той врач живе. Як робітник живе. На Фрунзе, який вже 5 чи 6 місяців не платить заробітну плату. А його не розраховують. І відпустку не відпускають. Тому що, якщо розрахувати, треба 3 місяці це виплатити, ще 3 місяці проплатити наперед. Він приходить, в карти грають на станки. До чого дожились? От де проблема. Проблема в тому, що заказів нема. От треба от це планувати, загружати виробництво. Тендера. На тих тендерах всі побісилися. Я вже говорив. Або не віримо ми самі друг другу. Я вже говорив за строїтельство, тендер. Ясно, що якщо холодильник є такий, покупаєш на базарі, десь купити треба тобі 100 штук. Ти проводиш тендер. Ну який тендер сьогодні по Фрунзе треба проводити, щоб його загрузити? Це промисловість прибирається вітчизняний виробник. Йому треба заказ дати, середню ціну встановити, мірову на станок, який вони випускають будуть через компресор. І сказати, от це ціна. От ми підписуємо тебе, державний заказ, якщо воно нам потрібно. Іначе тендер виграє китаєць. Я ж один допомагав, один заказ трубному заводу у Ірані. Вийшли вони на тендер. В Ірані теж тендер. Но китаєць прийшов і демпінгував всі ціни. І полетів весь заказ наш. А вони опуститися не можуть. Ніже, чим вони опустилися. Якщо не опустяться, то буде вже вбито. А ті можуть керувати. Бо китайці дуже багато на одній трубі сидить. Тому, а будівництво взагалі, проєктно-смітна документація, розроблена по нормам державної, експертиза державна, все державне, куди ти опускаєшся? На 30-40% опуститься, а потім наганяє дополнительну роботу. І дай йому, нашому будівельнику, що відбудував наш, а не в Польщі будував, або в Росії, лучші спеціалісти пороз'їжджалися. Тоді буде, не вистачає, ПТУ відкриває ще будівельну спеціальність, на Славовець куди-то, і технікум строїтельний, і ПТУшники славилися цим питанням. Ну, ніхто ж не знає скільки, і на який промежуток часу. Куди тече вода, туди і л'ємося, і біжимо за водою. Вода заносить або виносить на берег, не нужне. То, к сожалению, що якщо тече все, сіми, то ми всі повносимо. А ті, які управляють цим процесом, катера мають хороші, можуть вплисти. І самоліти кращі, і паспорта по 5 штук. Тому вони впливуть туди, куди треба їм. Оце вища освіта, або освіта взагалі.